Військові, їхні діти та ветерани шахів – усі зібрались протистояти двом тендітним дівчатам сестри Музичук у сеансі одночасної гри. Марічка обирає 10 столів ліворуч, Аня – ще стільки ж праворуч. Через декілька хвилин шахістки відчувають смак перших перемог. Я не зрозумів, що зі мною зробили. Поруч із ветеранами принишкли діти військових. Вони теж хочуть спробувати сили у розумових дуелях. Кажуть, результати змагань були відомими ще до їхнього початку. Трошки переживала, хвилювалася, але я знала, що я програю, тому що таки чемпіонка. Я на перших хвилинах від хвилювання зробив прикру помилку, тому що я віддав свою королеву. Але я не займаюся професійно шахами, просто мені подобається гра, бо вона досить цікава і розвиває логіку. Зіркові сестри перемогли у всіх 20 партіях, хоча серед суперників траплялись і міцні горішки. Аня навіть спробувала запропонувати одному з опонентів нічию. Приємно, що людина так грала, і коли я запропонувала, він, на жаль, продовжив боротьбу, вирішив ще пограти, а потім все-таки я перемогла. Це було цікаво, зразу видно, що військові вміють грати в шахи, грають все за правилами, рівень досить непоганий. Так, була одна партія, це я отут грала, не знаю, правда, фамілію мужчини, але він справді видно, що шахами, напевно, займався і має розряд. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.